Урочисто новий навчальний рік розпочався і в Університеті культури та мистецтв. Цього року до вишу вступили 370 студентів, яких з початком навчання привітало керівництво університету, батьки та друзі. Креативні, молоді і красиві – саме так коротко можна охарактеризувати студентів, які сьогодні вперше переступили поріг Університету культури. Серед них Марія Діячкова. Дівчина обрала музичний факультет, спеціальність фортепіано. У майбутньому мріє викладати уроки музики дітям. Лишилося для цього отримати вищу освіту. Я вже працюю, ось це другий рік, і крім цього практика в музучилищі. Вони просто дуже милі. Они так хотят учиться, у них такая вот детская непосредственность, жадность к знаниям, это очень приятно. Максим Ніконов навчатиметься на факультеті культурно-дослідної діяльності. Каже, що мріяв про це ще з дитинства. Я з самого початку учебного року в школі вже знав і планував, що я поступлю сюди, іменно на цей факультет, так що я планував це зарані. Хочу працювати по професії, приносити радість людям і улыбку. Буду організатором якихось масових зустріч. Цього року в університеті кардинально змінився підхід до викладання. Керівництво вишу обіцяє запровадити європейський стиль навчання. Лекція сьогодні так, в тому виді, в якому ми її представляли раніше, не цікава вже сьогодні студентам. Вона має бути креативною, вона має бути цікавою, вона має бути супроводжуватися сьогоднішнім матеріалом, сьогоднішнім фактажом. Можливо, завдяки новаторським підходам до викладання, а можливо й талантам самих студентів, але факт залишається фактом. Університет має високий показник успішних випускників, які вийшли із цих стін. Чому, закінчуючи один і той же самий університет, навчаючись в одній і тій самій групі, хтось є успішним, а хтось не дуже? А знаєте чому? Тому що університет вас навчити не може. Але ви навчитись в університеті можете. Святкову програму до Дня знань підготували й самі студенти Університету культури та мистецтв. В урочистій програмі брали участь як випускники, так і новачки, у яких навчання ще попереду. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.